І пост, така публікація епіцентру. Як ви сприймаєте, це ознака слабкої держави, що великий бізнес, маючи політичне прикриття, не боїться ігнорувати? Чи, в принципі, правильно роблять? В принципі, правильно нагадали, що цей бізнес має політичне прикриття. Тому, в принципі, Степанів чудово знає Герех, чоловіка і дружина, подружжя, і міг би піти і розказати їм напряму, як їм варто постібатися над державою, якщо вже на то пішло. Якщо говорити серйозно, то напівміри ніколи не діють. Вони ніколи реально не діють. Але вони добре діють для популізму, тому популізм і бачимо. Якщо говорити про велике будівництво, то треба було будувати не дороги, а дійсно шпиталі, лікарні і робити це швидкими китайськими темпами. Брати, от у нас же будують, в принципі, зараз дороги азіати. Можна було б брати технології Китаю, будувати замість доріг все-таки шпиталі. Можна було наситити, можна було лікарнями просто отакою конструкціями, блоками, да, заполонити всю Україну зараз за цей час ідеологи програми великого будівництва. І будуть відмивати гроші ще й на цьому, я розумію. Але це те, що реально можна було б назвати великим будівництвом на цей період часу. Я розумію, що цього робити ніхто не буде, на асфальті вкрасти легше. Особливо, якщо то ямковий ремонт. Тому, якщо приймати дійсно реальні міри, то треба виходити із того, яка шкода буде більшою. Зрозумійте, поки всі кинулися лікувати насморк, ковід-насморк, да, або насморк від ковіда, ми забули, що у нас люди помирають великою чисельністю від інших хвороб. Всі закинули, гроші ходять за пацієнтом, всі забули про злочини Супрун, її так і не посадили по весні, до неї ніяких претензій. Вона люди, контролює які... медичні закупки всі. Тим більше, вона контролює через прокладки за кордоном і все та решта має на тому гроші. При цьому онкохворі програма просто завалена. Ну, тепер да, операції навіть для взагалі дітей. Будуть і так далі. От Степанів, коли він виходить, вже ми просто... В нас, знаєте, у нас імунітет на всі його слова. Оранжева зона, червона зона. Він говорить якийсь набір слів. Він ніколи не говорить про те, скільки в нас зараз людей хворих на рак. Яка надається їм підтримка? Скільки людей потребують діалізу? Які точки розставлені, де, як можна довести людей, щоб вони отримали цей діаліз? І так далі, і так далі. І тому медицини немає, а він нам розповідає про ковід. Тому я вважаю, що Степанів, що Гереги повинні були б відповідати за більш важкі злочини, ніж те, що там зараз ковід вихідного дня.